Вітаю! Сьогодні 21 серпня 2022 року. Супротив нашого народу російському окупанту триває 179-ту добу. Ми продовжуємо доводити, що можемо перемагати і у спорті, і на полі бою. Батальйони 1-ї окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна виконують бойові завдання на північному, південному та східному напрямках. На Харківському напрямку противник обстріляв із ствольної та реактивної артилерії райони Прудянки, Руських Тишків, Шестакового, Піщаного та Печенігів. Завдав авіаударів біля Моспанового, Старого Салтова та Гусарівки. Вів розвідку неподалік населеного пункту Великі Проходи. На Слов'янському напрямку були артилерійські обстріли неподалік Шевелівки, Краснопілля, Дібрівного, Норцівки, Сулигівки та Долини. Ворог провів розвідку боєм у напрямку Пасіка – Богородичне. Успіху не мав та відійшов. Намагався вести штурм у напрямках Бражівка – Нова Дмитрівка і Сулигівка – Нова Дмитрівка. Зазнав втрат та відступив. На Донецькому напрямку ворог намагається продовжити наступ. На Краматорському напрямку ворог здійснював обстріли із ствольної та реактивної артилерії біля Сіверська, Григорівки, Верхньокам'янського та Іванодарівки. Вів наступ у напрямку Берестове, Іванодарівка, успіху не мав та відійшов. На Бахмутському напрямку ворог обстрілював наші позиції із танків, ствольної артилерії та РСЗВ в районах населених пунктів. Завдав авіаударів неподалік Зайцевого, Бахмута та Соледара. Вів наступ у напрямках Покровське, Бахмутське та Семігір'я, Зайцеве. Успіху не мав та відійшов. Тривають бойові дії у напрямках Залізна Балка, Нью-Йорк та Новоселівка, Нью-Йорк. На Авдіївському напрямку обстріли були у районах Мар'їнки, Водяного, Олександрополя та Пісків. Окупанти завдали авіаударів біля Авдіївки, Новобахмутівки, Мар'їнки, Водяного та Красногорівки. Вели повітряну розвідку БПЛА в районах населених пунктів. Вороги ведуть штурм у напрямках Піски, Невельське, Лозове, Невельське та Старомихайлівка, Мар'їнка. Бойові дії тривають. На Південно-Буйському напрямку противник стріляв із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах Степової долини, Лиманів та ще 15 населених пунктів. Завдав авіаударів біля Ольгіного, Зарічного, Новогригорівки, Білої Криниці, Таврійського, Лозового та Андріївки. Вів розвідку БПЛА. На Миколаївському напрямку ворог веде наступальний бій у напрямку Васильки, Благодатне. Має частковий успіх. Зайняв південну околицю населеного пункту Благодатне. Бойові дії тривають. Збройні сили України знищили склади ворожих боєприпасів в Чорнобаївці та Старицях. Також ліквідовані 75 росіян, корпусна самохідна гармата «Гіацинт-С», два ворожі танки Т-72 та 6 одиниць броньованої техніки. Крім того, ракетно-артилерійські підрозділи уразили командний пункт 247-го десантно-штурмового полку 7-ї десантно-штурмової дивізії. Всього після 24 лютого Росія втратила в Україні понад 45 тисяч своїх вояк. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах bogun.brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!